Це єдиний русський народ, як ти кажеш, що не наплювати на їх, їхнім поплічникам, скажімо це так. Це хто? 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 А хто в нас великі поплічники диктаторів? Такі самі диктаторські режими. Ау. Кремлівський очільник зовнішньої розвідки повернувся звідки? З КНДР. Сергій Нарышкін обговорював там додаткові шляхи співпраці, повідомив про це офіційно північно-корейське державне інформагентство, урочисто, і під час переговорів сторони поінформували одна одну про своє бачення поточної глобальної ситуації у світі, разом спланували вирішення практичних питань боротьби зі зростаючими шпигунськими та збойницькими діями ворожих сил. Це от я зараз цитую, просто щоб ви нічого такого не подумали. Ну, кажу, два диктаторські режими завжди знайдуть собі спільну мову.